Палац екс-депутата без газу. Труба замурована в колоні будинку. Це, в свою чергу, грубе порушення. З рішенням суду на руках і боргом. Разом з представниками ПАТ «Сумигаз» я розбиралася в ситуації. Це невелике село у передмісті, але тут стоїть ось такий будинок-палац. За словами газовиків, його власник не сплачує борги. Останній раз контролер була в нього вчора, пыталась попасти до нього і побачити лічильник. Він її не допустив. Борць Михайло Львович, який мешкає за адресою Нижня Піщана, вулиця Молодіжна, 18. Тому зараз прийнято таке рішення – від'єднати його від газопостачання на підземному газопроводі. Представники «Сумигаз» стверджують, Михайло Борц не сплачував рахунки. Його борг – понад 60 тисяч гривень. Як наслідок, його лічильник відправляли на повірку, де вияснилось, оригінальна пломба зірвана. До того ж, газова труба замурована колоною будівлі, а це робити категорично заборонено. Згідно рішенням суду і постанови Кабінету міністрів, трубу відрізають. Все, не платять. Давай. Хотя. Последний раз спрашиваю, Аня. Сусіди ж жаліються, що бояться тих, хто мешкає у цьому палаці. То, що вони багаті, вони плюють на всіх, поняли? Вони там і балакати не хочуть, ми їх не бачимо. Вони пультиком відкривають і пультиком закривають, виїжджають. Вони людей не вважають. Виявляється, мешкають тут незвичайні люди. Господар – колишній депутат Сумської міської ради. Фігура одіозна, його пов'язують з екс-губернатором Сумщини Володимиром Щербаним. Сам Михайло Борц каже, борги не його. Я умножаю з рубль 99 на 3,62. Сума утраивается. Вот и все. И это не мне, это моей покойной маме. Я плачу так, как плачу, все, ну, у меня есть еще свои проблемы, как бы, но все равно я плачу. Проте представників ПАТ «Сумигаз» такі аргументи не переконали. Газопостачання повернуть, коли Михайло Борц погасить борги. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.